Анатолій Андрійович, вчитель математики однієї з шкіл Хмельницької області. За 38 років стажу я випустив з школи не одне покоління учнів. Але випадок, який зі мною трапився, змінив моє враження, змінив мою думку щодо виховання і навчання дітей. Одним із моїх випускників був учень, який займає посаду голови сільської ради. Час навчання в школі, я був його класним керівником. І можу сказати про те, що це був непоганий учень, який добре вчився, не мав проблем з вихованням, був вихований. Пройшов час, і він зайняв посаду голови сільської ради, і влада, мабуть, що змінила його. Не один рік він, порушуючи межу, займав мою територію. І ось цього року, 18 серпня, я зробив зауваження, оскільки він знову перейшов мою межу, зробив йому зауваження. Після того, як я поспішав додому на роботу, значить, він мене перепинив, і в нас стався конфлікт, оскільки він мене ударив. Оскільки він мене ударив, я впав, ну і я вимушений був захищатися. Після того, як я захищатися, значить, у нас відбулася бійка, і проти мене була заведена кримінальна справа по нанесенню тілесних ушкоджень. За всі роки я не думав, що людина може так змінитися. З прекрасної, чудової людини стати людиною, стати жадібною людиною, яка все гребе, порушуючи при тому закони. Для того, як він мене підрізав автомобілем і ззаду вдарив, Після того, як він мене підрізав, вискочив з автомобіля і ззаду вдарив в спину, я вимушений був захищатися. Проти мене була порушена кримінальна справа, оскільки він зняв побої незначні, і проти мене було заведено кримінальну справу. Я не думав, що, працюючи в школі стільки років і віддавши дітям, виховуючи їх, на кінець своєї праці я отримаю таку подяку від людини, яка займає керівну посаду. На мою думку, влада далеко зайшла. Мабуть, необхідно починати з виховання влади, оскільки влада не розуміє простих людей. Мабуть, що вона робить все для того, щоб для свого власного збагачення. Я весь час задумуюсь над питанням, скільки їм треба. Вони вже мають багато. Ну, мабуть, що ще не вся земля поділена. Мабуть, ще не всі ліси вирізані. На соціальну сферу для вчителів була виділена земля. Кожному було надано територію площею 1 гектар. І ось вже декілька років, мабуть, років 12, ми не можемо ту землю ні приватизувати, нічого добитися, тому що влада байдужа до цього. І вона нічого не робить. Я часто задумуюсь над тим, чи правильно я займався вихованням дітей, які, ставши владою, будуть використовувати важелі проти мене і проти моїх односельчан. Я надію, що громада зрозуміє мене і стане на захист своїх прав. Я думаю, що на майбутніх слідуючих виборах вона це покаже. Я вважаю, що місце керівника – це сільська рада, а не вулиця з кулаками, з розбієм, з методами насилля, безправ'я. Давайте. Я бачу, що це побиття буде безкарним, тому що влада старається всякими речагами унизити нас. Прикро, що я його виховував, трапився такий випадок, я теж жалію, але прикро ще й те, що ще не один рік він буде керувати, ми будемо таких керівників вибирати, вони нас будуть бити. Все буде безнаказано. Кожен вчитель пробачає своєму учню. Я пробачаю.
Але мене дивує те, що він замість того, щоб зупинитися, йде вперед. Для того, щоб показати, що він вище, що влада має силу, а ми безкарні. Ми будемо працювати, будемо виховувати. Давайте не будемо байдужими, будемо стояти один за одного, щоб такі люди, які зараз стоять при владі, у майбутньому змінилися, змінили нашу державу, змінили село. Понимаєте, я зовсім думаю не про це. Бо ми того варті, гідні. Почекай. Не будьмо байдужими, цінуйте себе, бо ми того варті, бо ми живемо на цій землі. Що ця людина повернеться на правий шлях. І якщо я, можливо, десь в чому не довиховав його, то він зрозуміє, що все-таки, то він зрозуміє, що...